хочу привітати ще одну поетку українську, яка сьогодні завітала до нас в маленьку нашу студію на Майдані. Хочу її просити, щоб вона привіталась, трошки розказала про себе. Доброго вечора. Мене звати Таня Марія Литвинюк. Розповідати про себе, ну, я думаю, мабуть, я буду віршами про себе розповідати, тому що якихось таких офіційних представлень я, насправді, пафосних не дуже люблю. От, і не настільки багато в мене якихось нагород і так далі, щоб про це говорити. Ну, я брала участь в багатьох фестивалях і беру, і далі деякі навіть організовувала. От, але я думаю, що краще я почитаю щось, і таким чином буде вже зрозуміліше, хто я і що я. От, і ну, почну я з такого коротеньких чотирьох рядочків, які, мабуть, є найбільш тематичними, тому що вони присвячені подіям, які зараз відбуваються. Нам би достояти. Стояти. Нам би себе відстояти. Нам би тривати мріями. Нам би триматись достойними. Між ліхтарями і зорями, поміж шляхами хрестовими наші нічні молитви, ніби вино настояне. А тепер, ну, чогось такого почитаю. Давніше написаного, от, менш тематичного, але від душі. Друзям, дні такі, ніби дівчина на виданні. Дні, як молитви наче, і ще недостатньо вивчені. Ми ж бо народжені нащось, а значить ми вибрані, значить ми обрані кимось, і щось таке значимо. Скільки вас друзів справжніх, а скільки найкращих. Ми ж бо зустрілись, отже, усе на краще. Чого і вкидали дачі по вулицях завчених, біля бруківки киця лежить калачиком. Скільки вас речень важливих і віршів двозначних, знаків окличних, обличчя ніколи не бачених, светрів під шию, цукерок комусь на здачу, мрій божевільних, цілунків і перших побачень. Стріли і стріли, а скільки з вас в серце вцілили, дні ніби стіни свіжим вопном побілені. Скільки вас люди стали мені безцінними, струни, і на асфальті тіні. Я ще хочу запитати, от нормально зі звуком все? Нормально. Такий інтершум, мабуть, ще. Майданівський. Майдан, так. В цьому, мабуть, є вся така природність і атмосферність. От, ну, тут у нас трошки краще звук, ніж там в нашій студії на меті на Майдані. Ми обрали тут приміщення. Ну, я думаю, я не знаю, як вас воно ловиться. Я думала, може, мікрофони якісь, але якось ми почали, і я так замислила, що наче й немає мікрофонів. Це просто з технічної точки зору, бо я сама просто займаюся трошки відео, знімаю і це. Справа, тому що от на цих наших камерах ми тестували, і виходить, що мікрофони, які ми підключали, давали гіршу якість, ніж той, який будований. Чому так? Слава Богу, що він там нормальної якості пише. Ну, головне – результат. От, я ще хочу прочитати вірш. Він, в принципі, досить давній. От, але, мабуть, один із найбільш таких знакових моїх текстів. І якось так вийшло, що перед тим, як ця була ніч, на 30-те я читала студентам цей вірш, ну, ще, здається, перед тим, але перед цією нічю, думаю, зараз його треба прочитати. Сильні люди не плачуть. Сильні люди ніколи не плачуть. Сильним людям ніколи не зле і ніколи не прикро. Сильні люди долоню стискають в кулак чи закушують губи,
тоді, коли хочеться крикнути. Це вже як необхідність себе у собі заховати. Одягнути 7 посмішок майже одразу. Або почепити табличку із написом «Жодної вартості на усе, що боліло по черзі, аби зажило». Сильні люди, так дивно, ніколи не вдарять у відповідь. Це непевно шкідлива звичка чи щось подібне. Сильні люди приходять, коли потрібно, і, так дивно, завжди залишаються вільними. А коли їм погано, тоді, коли справді погано, вони дихають глибше, так, щоб ніхто не побачив. Сильні люди не плачуть. Сильні люди ніколи не плачуть. Тільки місяць рогами небо поколює на щось. Так, контраст такий. Нормально, злете, балете. Така своєдна гармонія. Взагалі на Майдані все відбувається настільки гармонічно, що від цього така особливо така позитивна енергетика від спілкування з людьми, які абсолютно дивовижні знаходяться тут. І спілкування, яке в іншому місці, здається, що от люди розкриваються тут абсолютно по-іншому, абсолютно по-новому. Мабуть, я не знаю, як взагалі складуться, бо запитують деякі люди, які менше причетні там до Майдану і більше спостерігають за цим, чого ви вже досягнули, чи чого ви хочете, чи як ви бачите, яка ситуація, якось воно ні туди, ні сюди. От, але в будь-якому випадку мені здається, що ми вже якби досягнули того, що люди показали себе з якогось такого дуже, дуже доброго і позитивного боку, і що якесь таке відчуття з'являється, що якась така гордість за людей, навіть з якими ти живеш поруч, і за це відчуття підтримки. Тому це дуже цінно, навіть я все-таки вірю, що щось вийде таке більш радикальне, ніж зараз виходить. Більше якісь позитивні такі зрушення все-таки будуть. От, але в будь-якому випадку, я думаю, що це багато вже те, що ми на якомусь такому рівні відчуттів, це треба, мабуть, відчути, а не можна так якось раціонально це пояснити комусь особливо. От, але думаю, що я хочу погодитись з вами, і ще хочу сказати, я вчора зустріла людей, які вирішили зняти на Майдані фільм на iPhone. Але основним мотивом фільму, що вони знімають, вони російськомовні і знімають, що таке благородство і як воно проявилося на Майдані. І вони люди, які, здається, що прості там селяни в наметах, які там мене моя відправила на Майдан до перемоги. Це просто дивовижні люди, які розповідають такі речі про те, які були їх предки, наскільки в них є той внутрішній стрижень, який і дає то благородство отут, яке проявляється майже в усьому. Мені взагалі здається, що люди такі, які із села, вони більш щиріші, може, і більш такі правдивіші, мабуть, не знаю. Тобто без якогось такого цього накипу, да, цього зайвого. Щиріші. Бо то було дуже сильно. Дякую. Давайте тепер про любов. І, до речі, я так перед тим, як прочитати, ще скажу, що цей вірш, який зараз прочитаю, якимось дивовижним чином дівчинка поклала на музику, зробила з нього пісню, і ми зняли таке відео, можна в інтернеті знайти, де інша дівчинка Анжела Тютєрєва, у нас такі так відбуваються речі, ось, як дівчинка, дівчина, дуже талановита, слабкочуюча, вона співає мовою жестів вже у вигляді пісні. Це дуже красиво, взагалі пісні мовою жестів в її виконанні
дуже красиво. Анжела Тютєрєва, ну тобто, ну я зараз прочитаю це як вірш, а це ще є як пісня, і дівчинка написала як пісню, вона записала якісно це в студії, ми зняли таке відео, де ще інша дівчинка, ну вона співає голосом, інша ще дівчинка співає мовою жестів. От, ну а я прочитаю так, як він був написаний, як вірш. Хочеш, ми будемо тільки очима, тільки плечима, тілом я тебе перечитую пальцями. Навіть крізь стіни світло хочеш, ми будемо чистими, чесними, чи вічними, щирими, хочеш. Я буду шукати причини причин, слухати, вчитися, хочеш, ми просто розчинимось в димі, тумані, росі. У розмовах усіх перехожих, у датах, у числах, хочеш, ми просто причинимо двері відчинені. Чи будемо чимось солодким, гірким або кислим, хочеш, ми будемо кисним таким. Кислим холодним і з кислим, хочеш, ми будемо зорі лічити у морі, бачити привидів, хочеш. Ми будемо кістями рук доторкатися схилів і згинів на тілі образів, хочеш. Ми будемо тихо молитись у храмі, гратися в піжмурки, вірити так, ніби діти, радіти дощу, сонцю і вітру, хочеш. Ми будемо світлими, вільними від слів, непривітне, хочеш. Ми будемо сильними. Навіть коли вже не сила дихати, будемо вперто хрести, нести, губи стиснемо, хочеш. Ми встигнемо все, що потрібно. Все, що потрібно встигнути, хочеш. Ми будемо грати на скрипці, а чи купимо крила, зшиємо небо, власні думки почистимо. Хочеш, ми будемо ніби маленькі принцеси і принци, босими. Хочеш, ми будемо просто любити, просто любові попросимо. Дякую. Дякую вам. Це просто те, що виходить з людей насправді на Майдані, тому що якби сьогодні не сталося те, що сталося, то сьогодні не було б цих поетичних читань. Я дуже вдячна Олесі, яка сидить поруч. Оксані, вибачай. У мене сьогодні половина, з ким я спілкувалася, була Олена. Я думаю, що сьогодні багато людей прийшло. Так, і я дуже вдячна всім, хто прийшов, тому що насправді я вчора зі сцени говорила це, що українці неймовірно талановиті нація і талановиті всього. Сьогодні ще один такий талант українців – це поезія. Це... Дякую. Спасибі. І що я хотіла сказати, що я ж взагалі, ну, дійсно, добре, що ви так ще пізно знімаєте, бо я була сьогодні на Вінниччині, їздила додому і приїхала, і... Так все експромтом сюди ще потрапити. Гості з Вінниці. Так. Вінницький поетичний клуб. Ого, так мої земляки. Я просто з Вінницької області родом, хоч багато хто не знає. Я просто навчалася ще потім в Ніжині і думають, що я з Ніжина, багато хто. Але коріння мої... Ну, завтра з Ладижина. Ага, ну я там колись в санаторії була. Дякую. Ще один вірш, якщо ваша ласка. Гаразд, давайте я стану так, що вірш такий підсумковий, може, під якийсь риску. Ну, він для мене він підводить якусь риску в якомусь моєму етапі, одному житті, як кажуть, казали Ліна Костан, кожен фініш та по суті старт. От, і хай кожен там по-своєму може розуміти. От, але ще так початково перед тим скажу, що це вірш про вдячність, бо от коли ми, наприклад, заходимо до церкви, то більшою мірою ми просимо про щось, а дуже часто забуваємо подякувати. Є до і є після. А так, щоб відверто, спасибі. А так, щоб під корінь ні жалості, ані жалоби. Усе, що залазить під шкіру, насправді важливо. Усе, що лишається згодом, це біль у суглобах. Ні злості, ні заздрості, всі карфагени зруйновані. Я табула раса. Малюй мене, Боже, заново. Усі, кого я полюбила, тобою даровані. Усі, кого я розлюбила, тобою забрані. Усі перехрестя позаду, бинти розв'язані. Малюй мене, Боже, спочатку, бо я закінчилась. Бо я починаюсь, як дощ починається, запахом. Усі, кому я довіряла, були мені вічністю.
Холодного ранку малюй мене, Боже, іншою. Усі, кому я відчиняла, мої спасителі. Усі, в кому я розчинялась, були мені віршами. Є до і є після. А так, щоб відверто, спасибі. Дякую вам.